Від початку повномасштабної війни Сумська християнська церква співпрацює із медичними закладами міста, надаючи профільну допомогу у вигляді медичного обладнання, ліків, продуктів харчування. Цього разу церква привезла у клінічний госпіталь ветеранів війни 6 сучасних ліжок для інвалідів та людей з порушенням опорно-рухового апарату. Як нове обладнання впливатиме на реабілітацію пацієнтів, розкажемо далі у сюжеті. Зібрати кошти на ліжка для Сумського клінічного госпіталю ветеранів християнській церкві допомогли німецькі благодійники. За словами адміністраторки церкви Яни Федорочевої, 6 медичних лікарняних ліжок призначені для людей, яким важко рухатись. Ми розуміємо, що вони спеціально розроблені для потреб лікарні, для потреб людей з обмеженням там після операційних, бо вони мають там електричне обладнання і якраз будуть дуже вчасно для цього закладу. Ще минулого року у медичному закладі можна було розмістити лише 170 пацієнтів. Втім, від початку повномасштабної війни благодійні організації надали госпіталю ще 25 медичних ліжок. Тож кількість місць збільшилась. Тепер ж завдяки християнській церкві у закладі одночасно можуть лікувати 201 особу. Функціональних ліжок не вистачає в госпіталі, тому ми звернулись до наших партнерів для того, щоб надали таку допомогу нам. Основне призначення ліжок – це забезпечення реабілітаційного повноцінного перебування пацієнтів в хірургічному і реабілітаційному відділенні. За словами пана Євгена, який наразі перебуває у реабілітаційному відділенні госпіталю, спеціально оснащені ліжка дозволяють важкохворим зручно розташовуватись у сидячому та лежачому положенні. Це дуже важлива ця допомога така, бо тут були старі ліжка ще з радянських часів. Ці дуже вони зручні, бо є можливість міняти угол наклону. Вони більш мобільні, більш зручні. Окрім допомоги для медичних закладів, що лікують ветеранів, Сумська християнська церква передала ще понад 30 інвалідних візків для різних лікарень міста. Юлія Нічволода, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».